Чим гірше у Росії справи на фронті, тим більше фейків на федеральних каналах. І минулий тиждень став просто ідеальною ілюстрацією цього правила. А починалося все із того, що буквально за лічені дні нібито друга армія світу виявилась приниженою одразу декілька разів. Прямо зараз почався мощніший бой у Авдіївки. І эту сволочь, которая засела в Авдіївці, зарівняють примерно так же. Я надеюсь, что заровняют их примерно так же, трехтонными бомбами, как Израиль сейчас равняет Газу. Ох, як крикуни з Останкіно вистрибували зі штанів після початку наступу на Авдіївку. Обіцяли оточення, розгром, ну ви зрозуміли. Мы устроили там на Авдіївці, а это котел будет, ну, наверное, один из самых серьезных котлов вообще за все время СВО. Но я думаю, что, ну, может быть, даже в месяц уложимся. А может и меньше. Авдіївка может действительно к Новому году пасть, а может и раньше. А для Киева это будет страшный психологический удар, военное поражение. Авдіївка будет наша. И вы знаете, это был той випадок, когда пропагандисты не збрехали. Розгром дійсно стався. С тем лишь нюансом, что отримали на горіхи не захисники Авдіївки, а окупанти, які йшли у наступ. Причому втрати були настільки серйозні, що лікарів з усієї Росії закликали брати відпустки та їхати до Донецька та Горлівки. У нас зараз серйозні втрати, як завжди при таких тяжких боях, і лікарні завалені раненими. Я прошу всіх, имеющих хирургическую квалификацию врачей страны, вспомнить о своем врачебном долге и долге перед Родиной. Выехать на пару недель, разгрузить горловскую хирургию прежде всего и донецкие больницы. Навіть российские военные корреспонденты прямо писали, мовляв, штурм провалился. По Авдіївці пока успехов не особо. Терекон потеряли, я бы не радовался нарисованным стрелочкам. Ждем разматывания обороны и исчерпания ресурсов. Хотя лично я сомневаюсь, что метод выжимания противника артемовско-вердиновским способом себя оправдает. А тут еще и у Бердянську американские ракеты снова поставили на колено российские системы ППО. Украинская армия ударила ракетами по российскому аэродрому в оккупированном Бердянске, Запорожской области и в оккупированном Луганске. Прокремлевские блогеры уже назвали этот удар самым мощным с начала войны. Після чого зет-патріотів накрила справжня хвиля зради. І, звісно, чиновникам з Кремля потрібно було якось реагувати, відволікати народ від нерадісної реальності. Тож в бій вони кинули все, що тільки можна. Навіть рукоблуд Києва одним рухом язика армію на Київ відправив. У шагі вже сьогодні від того, щоб українські війська в ВСУ розвернулись і пішли на Київ. І умовний Ваня із Челябинська слухав усе це і щиро радів. Мовляв, подумаєш, а вигребли під Авдіївкою, нічого страшного, перемога ж вже майже в кишені. Самі ж українці від війни втомились. З дня на день штурмувати Банкову підуть. Ви думаєте, можна безконечно людей трахати і уничтожати? Ні. Рано чи пізно срабатує інстинкт самосохранення. І не врятують Зеленського навіть найманці. Останніх тільки гроші і цікавлять. Та і як же ж інакше, адже в іноземному легіоні всі бандити-рецидивісти. Ну не буде ж кремлівська пропаганда брехати, ну. В Полтавской области разыскивают польского наемника Мазура Мячеслава Петровича. За самовольное оставление воинской части, убийство, причинение тяжкого вреда здоровью, а также за надругательство над несовершеннолетним. Тут мы на секунду відкинем у бік іронію та сарказм и просто зазначим, что кремлевские фантазии с метою дискредитации воинов украинского иноземного легиона мы поставили на пятое место у рейтингу российских фейків тижня. Ну-ну. Та і як же ж не поставить? Адже все починалося ще у 2014-му. Пам'ятаєте темношкірих хлопців, які танцювали на БТРі? Та їде БТР по вулиці, на ньому танцюють п'яні нігри, на тебе автомати наставляють. А. Так от, минуло вже майже 10 років, і на зміну афроамериканцям прийшли не менш підступні польські найманці. Доходить до того, що особливо небезпечних вже оголосили в розшук. Зараз от вам російські джерела навіть фотопруфи покажуть. Увага, розшук! Ну, тут, якщо чесно, ми вже сміялися. Все тому, що маючи величезні бюджети, фейкомети, вкотре вирішили не шукати людину, яка знає українську мову. У результаті подібне невігластво призвело до ганебних ляпів та провалу всієї інформаційної операції.
Адже просто подивіться, скільки в нібито офіційному документі русизмів та помилок. Полтавський відділ поліції уявляє загрозу. Щобільше, росіяни, схоже, не в курсі, що у хитрих бендерівців існує шайтан-машина, яка дозволяє за 5 секунд перевірити, перебуває людина в розшуку чи ні. Заходимо на спеціальний сайт МВС України, вбиваємо пошук «Мечеслав Мазур» і вау, сенсація! Не знаходимо нічого. А все тому, що цю новину фейкомети вигадали, але не продумали деталі, і от тепер доводиться обтікати. Ну а ми тим часом переходимо до четвертого місця рейтингу, де цього разу не обійшлось без полунички. Порнозвезда Мія Халіфа благодарить чорну діру України за підтримку Хамас. Ось же, ось, нарешті вийде поєднати приємне з корисним, адже творчість порнозірок ми ще не розбирали. Зараз от почекайте, все відео за кар'єру на предмет фейків будемо переглядати. А ну тащіть його сюди, тащіть сюди вазелін, тащіть сюди пльотку. Але цитуючи українського футбольного коментатора з 90-х, не все так сталося, як гадалось. Адже дамочка з Лівану замість феєричних викрутасів вирішила влаштувати політичне порно і нібито подякувала Україні за підтримку Хамас. От України, от этой коррумпированной черной дыры, есть единственная в мире польза. Если бы не они, их продажная власть, то Палестина годами бы копила столько оружия для освобождения. І це одразу викликало підозру, адже саме цей темник у Кремлі розганяли всі останні тижні. Дійшло до того, що вони навіть Медведєва до інформаційної кампанії залучили. Ну что, натовские друзья, доигрались? Оружие, переданное неонацистскому режиму на Украине, активно применяется в Израиле. Дальше оно, как и оружие, оставленное беглыми американцами в Афгане, будет бесконтрольно использоваться во всех горячих точках. Але всі ж розуміють, що рівень впливу Дімона у світі куди нижчий, ніж у ліванської порнозірки. А тому російським пропагандистам довелось імпровізувати. Розігнати зраду вони знову спробували чужими руками. Адже на нібито інтерв'ю з жіночкою з Лівану стояв логотип USA Today. У минулих програмах ми розповідали вам, як російські пропагандисти роблять фейкові новини, а потім чіпляють на них логотипи ЗМІ з високим рівнем довіри. Тому завжди перевіряйте, а чи існує в принципі новина, що вас зацікавила, на офіційному сайті. От ми, наприклад, подивились на USA Today. Чи був взагалі хлопчик, а точніше ліванська дівчинка, з подяками Україні за підтримку Хамас? Если бы не они, Палестина годами бы копила столько оружия для освобождения. І вау, сенсація! Звичайно ж, нічого навіть схожого американське видання не публікувало. Тобто кремлівські фейкомети просто записали в Москві звук, начепили чужий логотип і бінго. Точніше, вони думали, що бінго. А насправді підробка не дотягнула навіть до трійки лідерів у рейтингу російських фейків тижня. Ну а нам саме час переходить до топових історій, і на третьому місці у рейтингу фейків тижня ще одна безглузда спроба росіян посварити Україну та Ізраїль. Тільки цього разу йдеться про рекламну кампанію, нібито замовлену урядом України, щоб зірвати допомогу Ізраїлю від США. Зеленський в отчаянні заказує рекламу в Америці на деньги американців. Призив в рекламі гласить: «Помощь євреям – сжигання денег». Оставайтесь з Україною. Чи варто говорити, що сама фраза «допомога євреям» одразу викликає підозру? Мало того, що тут і не пахне будь-якими проявами дипломатії, так ще й не варто забувати, багато хто у військово-політичному керівництві України має єврейське коріння. І це завжди підкреслювали путінські пропагандісти. А чому Зеленський гонить на убой свій народ? Може, тому що це не його народ? Зеленський – єврей. Виродок, отребія. Позор єврейського народу. А далі просте питання. От ви можете собі уявити, що людина з єврейським корінням замовлятиме рекламу з текстом «Допомога євреям, брудні гроші». Ну, це щось із серії «Сам себе по голові вдарив». Адже ще раз, росіяни запевняли, що замовником було саме військово-політичне керівництво України. Зеленський в отчаянні заказує рекламу в Америці. Але підставились фейкомети не лише через абсурдність усієї історії. Як завжди, на низькому рівні були й технічні моменти. Наприклад, різкість ролика про Україну суттєво відрізняється від попереднього відео, а сама картинка виглядає статично, попри зміну положення камери. Так буває лише в одному випадку, коли реальна реклама на екрані була зовсім іншою, а фейкомети
гранатомети просто вставили вигідні кадри у відеоредакторі. Власне, довести це виявилось не так і складно. Витративши деякий час, експерти знайшли оригінальне відео, зняте одним із YouTube-каналів, де автор проводив віртуальну екскурсію вулицями Нью-Йорка. І що тут скажеш? Перш ніж родить емоціональні висновки, завжди перевіряйте інформацію. А ми тим часом переходимо до другого місця в рейтингу російських фейків тижня. І цього разу там розташувався дружній колектив Міністерства інформації, так званої «Динери», який, незважаючи на щотижневі приниження, знаходить у себе сили клепати чергові відеофейки. Послідства прогулки южан панорам хохлов під Білогоровкою. Ми взагалі не сумнівалися, що розгром під Авдіївкою змусить фейкометів зняти якусь типу воєнну перемогу, адже росіянам теж хочеться крутити ось такі відео з підбитою технікою або забігами ворога. Але якщо в Україні подібного контенту, як гуталіну на гуталіновій фабриці, то росіянам доводиться імпровізувати. І от через телеграм-канал журналіста каналу «Росія» в мережу зливається мега-переможне відео. Нібито окупанти захопили українські окопи. А Руденко ніби ненароком додає: «Збираємо трофеї». Але знаєте, що одразу впадає у вічі? Трупів в кадрі багато, а крові майже нема. Плюс більшість нібито вбитих лежать обличчям вниз. Так, щоб нікого не можна було упізнати. У реальному бою так не буває, а тому ми вирішили розібрати відео по кадрах. І ви знаєте, витратили час не дарма. О, я що це таке? Вони там у бою рептилоїда знищили. Чи в українській армії виявилася людина з головою з гарбуза? Тобто у смішних все настільки погано, що доводиться вбирати у форму чи то гарбузи, чи то манекени. Але у будь-якому випадку креатив а-ля 6 клас. Чого там? Двоє. Двоє, 200? Ага. Чого у них там? Та ніхера, складка. Давай, двоє. І це рівень усієї російської пропаганди зараз. Ганебний рівень. Ну і насамкінець, як завжди, найсолодше. Адже на першому місці рейтингу завжди опиняються найбільш геніальні висновки наших сусідів по карті. І нам регулярно здається, що чимось здивувати росіяни навряд чи зможуть, але ні. Гальму пропагандистів просто не існує. Тобто ці гальма зірвані настільки, що фейкомети не соромляться перевертати з ніг на голову навіть найочевидніші новини. Офіційний розділ України, Чернігівська область Германії, Харківська – США. Ну нічого собі, друзі, засинаєш такий під звуки прильотів С-300 у Харкові. Настрій, м'яко кажучи, не дуже. А прокидаєшся вранці, дивишся за вікно, а Харків – це вже США. О, бачте, Байден на Барабашово за новими шкарпетками їде. О, а це шутка. Полегче давай. Здавалося б, маячня. Ну, причому маячня серйозна. Але саме такий сценарій описують у російських ЗМІ. Мовляв, США із Євросоюзом поділили Україну. А Чернігівська область так взагалі Німеччиною от-от буде. Страну поділили між США і Євросоюзом в повній уверенності, що СВО не закінчиться в пользу Росії. Ровенська область – Італія, Чернігівська – Германія, Сумська – Канада, Харківська – США. Ми б на місці пропагандистів 300 разів подумали, перш ніж публікувати таке. Це ж можна і в каталажку за дискредитацію армії потрапити. Путін то що планував робити? Правильно, рухать НАТО на кордони 97-го року. Річ об ультиматумі Росії по гарантіям безпеки в Євросоюзі. Вся інфраструктура западних партнерів повинна повернутися к состоянию 1997 года. НАТО мирная организация. Чего же плохого вернуться к инфраструктуре НАТО на момент заключения договора Росії-НАТО 1997 года? А якщо Харківська область – це тепер США буде, виходить, НАТО вже під Білгородом знаходиться. Не так сталося, як бажалося. Ходи збоку, оглядывайся. І тут нам, звичайно, стало цікаво. А на що взагалі можуть посилатися пропагандісти, окрім макової соломки? Відповідь виявилась ще більш абсурдною. Виявляється, новина про поділ України – це московське трактування озвученого Зеленським плану відновлення, де одна із країн бере шефство над певною областю. Я запрошую вас взяти участь в цій відбудові. Обсяг робіт колосальний. Пропонуємо спеціально історично вагому модель відбудови, коли у кожної з країн-партнерів або у міст партнерів, або у компанії партнерів буде можливість історично взяти шефство над тим чи іншим регіоном України, містом чи громадою або галузю.
І от як сильно потрібно не поважати росіян, щоб видавати все це за розділ України? Вибачте, а, наприклад, віза з Харківської області в Чернігівську потрібна буде? Чи відповіді поки що не вигадали? З іншого боку, чим би росіяни не тішились, які б фейки не вигадували, але путінський рейх це точно не врятує. Адже брехня – це ненадійний фундамент, і все, що будується на такій основі, не стоїть довго.